Заборонено перебудовувати типографії Фесенка. Документ-відповідь Міністерства культури України з приводу незаконного проведення робіт на території будинку опублікував одеський активіст Юрій Дьяченко. До забудовників Одеса Сіті та Мартен Груп доправили припис про припинення будь-яких дій за адресами Рішельєвська, 47 та 49. У повідомленні вказано, таке рішення було ухвалено після інспектування типографії та сусіднього Рішельєвського театру працівниками обласного департаменту культури. Негайно припинити проведення будь-яких будівельних робіт на об'єкті, які виконуються в межах центрального історичного ареалу та комплексної охорони зони міста Одеси без відповідних дозволів і погоджень центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику в сфері охорони культурної спадщини. Нагадаю, типографію Фесенка та Рішельєвський театр виключили зі списку пам'яток архітектури ще у 2008 році. Компанія-забудовник «Одеса Сіті», які належать будинки на Рішельєвській, 47 і 49, планувала побудувати на їх місці шестиповерховий житловий будинок з паркінгом. У будівель відбувалися протестні акції, однак і вони не стали на заваді встановленню будівельного паркану. На початку грудня минулого року зелене світло на будівництво компанія отримала в ДАБК, однак для початку проведення робіт забудовнику не вистачало саме дозволу від Міністерства культури.